Доброго ранку, Джошуа Усик, 25 вересня. Ентоні Джошуа захищатиме свої пояси чемпіона з боксу на важкій вазі за версіями IBF, WBA, WBO та IBO у бою проти українця. Напередодні сторони нарешті домовилися про всі деталі цього бою. Двобою чекали, але пізніше. Спершу Джошуа мав провести об'єднавчий бій з власником титулу WBC Тайсоном Ф'юрі. Втім, його через суд зобов'язали битися з Деонтеєм Уайлдером, що звільнило місце для обов'язкового претендента Олександра Усика. Бій відбудеться 25 вересня на стадіоні Тоттенгема в Лондоні. Спеціально навіть на день пізніше перенесли гру Тоттенгема проти Арсенала. Очікується, що арена буде повною, це близько 60 тисяч фанатів. Далі про футбол. Динамо Київ наполегливо готується до нового сезону. Кияни напередодні зіграли вже 10-й товариський матч на зборах. Останнім суперником у Швейцарії був фіналіст Кубка Іспанії проти Атлетико з Більбао. Для столичного Динамо сезон розпочнеться 1 серпня матчем з Вересом, тому кияни ще готуються. Напередодні вони зіграли цей 10-й поєдинок. Перший тайм минув майже без моментів. Після перерви вийшли інша гра, інші склади і гра пожвавішала. На 77-й хвилині єдиний гол забив Ін'які Вільям. Тож 1-0 – мінімальна поразка «Динамо». Попереду киян ще збори в Австрії і два контрольні поєдинки. Ми готуємося однаково к матчам, що з «Севіаном», що з «Атлетико». Вчора була тренування, час 30, тому ціленаправлено ніхто не готується. Готується команда вже к сезону. Зараз все йде по плану, під нагрузками команда грає. І то, що суперник такой серйозний був, це наоборот плюс, що ребята змогли побачити, що куди їм ще рости. Донецький «Шахтар» зіграв останній товариський матч перед стартом нового сезону. Поєдинок проти «Оболоні» на Олімпійському дозволив Роберто Дзербі перевірити новачків. У старті вийшло одразу троє – Марлон, Педріньо та Лесіна Траоре. І вже на 8 хвилині Педріньо замкнув навіс Маноро Соломона. За 10 хвилин забив уже сам невгамовний ізраїльтянин. Наприкінці тайму Майкон зробив рахунок 3-0. І цю атаку знову-таки розпочинав Соломон. А за мить відзначився Траоре. Удар Маноро Соломона воротар парирував, але Лесіна був першим на добиванні. На другий тайм тренер гравців повністю замінив, і Артем Бондаренко одразу ж збільшив рахунок 5-0. Перемога «Шахтаря». А вже 3 серпня для гірників стартують Єврокубки. Донечанам грати у третьому раунді відбору Ліги чемпіонів проти Генка. Перший поєдинок проведемо на виїзді. «Динамо» розпочинає восени з групового етапу, а напередодні відбулися перші матчі другого раунду кваліфікації. Шотландський «Селтік» не подужав данський «Мітюланд» 1-1. Віденський «Рапід» переграв чеську «Спарту», а молдовський «Шеріф» у Вірменії здолав «Алашкерт» 1-0. Ференцварош і загребське «Динамо» впевнено перемогли литовський «Жальгиріс» та кіпрську «Омонію» 2-0. Матч відповіді за тиждень. Катерина Завадська подолала перше коло турніру у Палермо. У двох сетах вона пройшла австралійку Кабреро 6-2 та 6-3. А ось перша ракетка України Еліна Світоліна вже прибула до Токіо для участі у літній Олімпіаді. Заради ігор вона відклала свій медовий місяць. За медалі Еліна боротиметься в одиночному та парному розрядах разом із Даяною Ястремською. Перший номер світового рейтингу Новак Джокович взяв курс на Токіо. У Белграді спортсмена просто в аеропорту проводжали на ігри. Перед вильотом тенісист розповів про супермотивацію, а також про мрії на олімпійську медаль. Джоко може стати першим чоловіком, хто виграв 4 головні турніри впродовж року і завоював олімпійське золото. Раніше це вдавалося лише німкені Штефі Граф. Я почуваюся чудово, адже добре підготувався. Я мотивований та натхнений демонструвати найкращий теніс. На Олімпіаді не виступлять багато хороших гравців, але з тих, хто буде в Токіо, я б виокремив Ціціпаса, Медведєва та Звєрєва. Співвітчизник Джоковича Ласло Джера пробився до другого кола турніру у швейцарському Гштаді. Свого суперника із Бразилії Тіаго Вайлда він подужав у двох сетах – 6-4 і 6-3. За вихід до чвертьфіналу він посперечається із бельгійцем Зізу Бергсом. 18-річний іспанець Карлос Алькарас із топ-сотні рейтингу ATP впевнено подолав перше коло турніру у Хорватії. У трьох сетах він здолав француза Люку Пуя. Програвши першу партію 3-6, більше не помилявся. Двічі по 6-2. Далі на Карлоса чекає словак Андрій Мартін. Марія Степанюк, «Факти», ICTV.
Вони чекали цього 50 років. Мілокі Бакс – чемпіон NBA. Олені зробили неймовірне. Після програних двох матчів Фінікс Санс виграли 4 наступні, а з ними і всю серію. Останнє таке вдавалося Майамі ще 15 років тому. Свідками історичної події стали 65 тисяч фанатів. Вони прийшли на 6-ту гру фінальної серії. Головний творець успіху – Яніс Адетокунбо. 17 з його 19 штрафних досягли мети, а загалом грек набрав аж 50 очок. Додайте до цього 14 підбирань та 4 блокшоти і отримаєте статистику найціннішого гравця MVP фіналу. Щодо 6-го матчу, Санс програли початок поєдинку, але відігралися в другій чверті. Загалом лідер змінювався 6 разів, а на велику перерву Фінікс пішов за переваги 47-42. Втім, втримати її не зумів. 105-98 з витяга Мілокі Бакс, які лише в другій в історії стали чемпіонами NBA.